Вітаю усіх, з вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні я до вас з гарними новинами. Ми разом з іншими дівчатами-книжковими блогерками оголошуємо Інста-Буктюб-марафон. Це марафон, який має на меті об'єднати книжкові спільноти Інстаграму та Ютубу, познайомити нас між собою і спонукати нас читати ще більше класних книжок. А ви можете долучитися або в Інстаграмі, пишучи дописи і виконуючи завдання, або ж на Ютубі, знімаючи відео і виконуючи ті ж завдання, або в обидвох з цих соцмереж. Ну і також приєднуйтеся до нашого чату в Телеграмі, де ми будемо публікувати додаткові завдання, будемо відповідати на ваші запитання, ну і також ділитися враженнями від прочитаних нами книжок. Організаторками цього марафону є Іра з каналу Imagination, Аня з каналу Color Life by Anna, Юля з каналу Юлька Читулька і я. Марафон триватиме місяць з 1 квітня по 30 квітня, і протягом цього місяця ви маєте виконати декілька завдань і читати книжки за певними критеріями. Ну а тепер детальніше розкажу про умови участі в марафоні. Ви маєте бути підписані на кожну з організаторок. Посилання на наші канали я залишу в інфобоксі. Також маєте зняти перше відео або ж написати перший допис, де розкажете про свою участь в марафоні і про те, які саме книжки ви збираєтеся читати. Книги треба вибирати за певними критеріями. Має бути книга з зеленою обкладинкою або з чимось зеленим на обкладинці. Має бути перекладна новинка. Це книга, яка вийшла в цьому році або в попередньому, в 19-му. Також має бути книга, яка давно вже вас чекає на ваших полицях, і також книга фантастика або ж фентезі від українського автора. Не обов'язково має бути лише 4 книжки, так? До кожного з цих критерій ви можете читати стільки книжок, скільки встигнете протягом місяця, але на кожну з книг має бути написаний огляд або ж знятий відеоогляд. І до всіх ваших публікацій в Інстаграмі, в Ютубі додавайте наш хештег InstaBookTube-марафон, позначайте нас, давайте посилання на наші канали. І якщо ви берете участь в Інстаграмі, то для вас є додатковий бонус. Ми розробили трекер, який ви маєте кожного дня публікувати в сторіс і відмічати кількість з прочитаних сторінок за день, які ви прочитали в рамках марафону, і потім той, хто прочитає найбільшу кількість сторінок, отримує також приз. Ну і, власне, про переможців їх буде двоє. Перший, як я вже говорила, це людина, яка прочитає найбільшу кількість сторінок протягом марафону, а другий приз ми розіграємо рандомно серед всіх учасників, які виконали завдання, які прочитали хоча б по одній книзі з кожного з 4 критеріїв, і подарунком буде сертифікат на 300 гривень на покупку книжок, ну і також будуть ще якісь, думаю, сюрпризи та бонуси. Про це все ми будемо розказувати ще в процесі марафону, ну і також в нашому телеграм-чаті. Всі посилання, а також детальніші умови участі будуть в інфобоксі. Заходьте, читайте, підписуйтесь також на наші інстаграм-сторінки, ну і долучайтеся до нашого Інста-Буктюб-марафону, знімайте відео, пишіть дописи, ну або ж, якщо не збираєтеся брати участь, то просто спостерігайте, пишіть коментарі, підтримуйте нас. Надіємося, що в цьому місяці буде багато відео, буде багато дописів, ми будемо частіше спілкуватися, тому що, як ви знаєте, я зараз досить рідко з'являюся на Ютубі. Не завжди є настрій, не завжди є час, але думаю, що марафон мене змотивує. І, можливо, якщо ви теж думали про те, щоб почати знімати відео, то сприймайте цей марафон як такий, знаєте, заклик до того, що варто уже здійснювати так свої мрії, втілювати їх в життя. Надіюся, що вам ідея сподобалась, надіюся, що ви до нас будете долучатися. Ну, а тепер я розкажу, які ж книжки для марафону обрала я. І, до речі, забула сказати, що ще один дуже важливий критерій для вибору книжок – це те, що всі вони мають бути українською мовою. Ми хочемо в цьому марафоні підтримати українських видавців, українських авторів, ще раз про них поговорити. Ну, і ви знаєте, що головна мета українського буктюбу, так, букстаграму так само, хоча вона, можливо, там не прописана, так, але ми колись з буктюбером для себе дуже чітко це визначили – це популяризувати українську книжку. Тому, звісно, і наш марафон теж на це націлений, тому обирайте книги саме українською мовою від українських видавництв. Ну, а я переходжу до обраних мною книжок, і найбільше їх з першої категорії – це книги з зеленою обкладинкою. Таких в бібліотеці виявилося багато, тому що, ви знаєте, я люблю зелений колір, і це ніяк не пов'язано з політикою. Зелений я любила все життя. Перша книжка – це Беа Джонсон «Дім нуль відходів», книга з екологічної серії, яка розповідає нам про те, як авторка провела такий собі експеримент
експеримент над своїм життям, вона зменшила свої відходи до ось такої баночки. Так, от за місяць у неї все вміщувалося в такий невеличкий простір. Вона в цій книзі ділиться своїм досвідом і розказує про те, як замінити якісь речі, та до яких ми звикли, але які дуже забруднюють нашу планету, на щось більш екологічне. А підхід її дуже радикальний, і я напевно, що далеко не зі всім буду згідна, все-таки. Попри все, та попри мою любов до планети і попри те, що я цікавлюся екологічною тематикою, комфорт я теж люблю, і від деяких речей я не готова відмовитися, але тут авторка по сферах вашого життя так розповідає, як можна зробити там власноруч косметику, так, як купляти одяг, як купляти продукти, і взагалі, як хоча б трохи зменшити свої відходи. Думаю, що тут буде багато корисної інформації. Я читала ще іншу серію, книжку з цієї серії, і цю давно вже збиралася читати, тому, можливо, марафон мене якраз до цього змотивує. Наступна книжечка до мене прийшла нещодавно, це Симор Класенко «Дім чистого світла». Це, я так розумію, щось таке як детектив. Книга теж досить молодого українського автора. І що мене тут зацікавило, що дія буде відбуватися в селі на Поділлі, на березі Дністра. Село вигадане, але я сама родом з Поділля. І я дуже люблю, коли дія роману так відбувається в якихось місцях, які мені хоч трохи знайомі. Взагалі цікаво знайомитися з новими для себе авторами. Книга має бути досить така таємнича. Тут стається якесь зникнення, приїжджає зникнення лікаря до на його місце приїжджає інший, і там виявляє якісь небезпеки та таємниці. Думаю, що буде цікаво. Наступна книжка – це книга з серії Террі Пратчета «Варта, варта». Я зараз дуже маю настрій на Террі Пратчета. Мене взагалі зараз вабить до себе фентезі, напевно, що тому, що хочеться відволіктися від усього. І фентезі з цим справляється просто прекрасно. Плюс я дуже люблю гумор Пратчета, оцю всю його іронію, те, як він опрацьовує так якісь такі дурощі, які досі існують в нашому сучасному суспільстві, як він їх висміює, але якось так по-доброму. Тому дуже хочу продовжувати знайомитися з ним далі. Наступна книжка – це виклик, дуже сміливий для мене, але я вже декілька місяців тримаю її десь так, знаєте, недалеко від себе, на столику, тому що у мене виникло просто непереборне бажання нарешті цей великий твір прочитати. Я читала його лише уривками, і я зараз говорю про Данте і його божественну комедію. 500 сторінок непростого поетичного твору за місяць. Не знаю, чи я справлюся, не знаю навіть, чи я таки насправді на це зважуся, але мені б дуже хотілося. Розумію, що до сучасної ситуації краще пасує Декамерон Боккаччо. Його б я теж з радістю, до речі, перечитала. Дуже мені подобався в інституті, але, можливо, з божественною комедією у мене нарешті таки складеться, принаймні я на це надіюся. І ще один варіант, такий на підстраховку, а раптом мені захочеться, це Петра Морзбах «І раптом вже вечір». Це, кажу, дуже складна і така навіть депресивна книжка, яка розказує нам про історію однієї героїні, про те, як склалося її життя. Вона жила в Санкт-Петербурзі в час радянського панування і пережила, звісно, і терор, і різні знущання. Хто вона така, та чому вона там опинилася, яким було її життя. Кажуть, що героїня дратує, наприклад, це мені майже всі написали, але що від книжки неможливо відірватися, вона теж така досить об'ємна, але настільки мене заінтригувало те, що мені писали так про цей роман, що, можливо, якраз я не витримую і в квітні за нього візьмуся. Але, до речі, ці всі книги, які я вам сьогодні показую, це дуже приблизний список. Я буду вже по ходу свого читання обирати, що саме мені захочеться читати. Можливо, тут з'являться якісь зовсім інакші книжки, або я там прочитаю лише якусь одну-дві та з тих, які я підібрала, але я люблю, коли в мене є більший так вибір, коли є оці великі гори книжок, з яких я можу щось обирати собі до настрою. Тому побачимо вже в підсумковому відео, та що таки насправді я прочитаю. Наступна категорія – це перекладна новинка. Тут у мене два головні кандидати. Це біографії відомих письменників. По-перше, Девід Браун, Толкін. Книга, яка розказує про цього дивовижного великого казкаря. Мені цікаве його життя. Я вже вам розказувала недавно про цю книжку в книголовах. Збиралася її читати, тому в квітні точно
за неї візьмуся. І ще одна книжка – це Ернест Гемінгвей «Артефакти з життя». Дуже красиве видання з безлічю ілюстрацій, з фотографіями, яке нам розказує так якісь головні події з життя Ернеста Гемінгвея. Я не багато читала в цього автора, але він мені все-таки подобається, і я хочу з ним знайомитися. Мені дуже подобається, як зараз ВСЛ перевидає його твори. І ця книга теж прекрасна, буквально недавно її отримала, і, напевно, що одразу за неї і візьмуся. Ще одна книга, я мала читати її ще в березні, але чомусь не склалося. Це «Ліса Москоні. Їжа для мозку. Наука розумного харчування». Зараз дуже мене цікавлять ці теми – харчування, спорт, здоров'я, тому що, ну, знову ж таки, здоров'я так вже вимагає поцікавитися. Ось книга нам розказує не про те, як просто їсти здорово, так? А про те, як їсти ту їжу, яка може насичувати наш мозок, щоб він краще і продуктивніше працював. Як на мене, така незвична так, тема, незвичний погляд, але чула багато хорошого про цю книжку, тому дуже хочу з нею познайомитися. Ну і далі ще такі дві книги, за які я не знаю, чи візьмуся, але, можливо, знову ж таки, у мене буде настрій. По-перше, це Арундаті Рой, «Міністерство граничного щастя». Ви знаєте, як мені сподобалася її книжка «Бог дрібниці». Вона досі, коли я її згадую, вона просто щось таке в мені зворушує. І я не знаю, якою буде ця книжка, так, сильнішою, слабшою. Підозрюю, що тут теж буде небагато веселого. І не знаю, чи варто зараз за це братися. Але раптом, якщо в мене буде настрій і час, то я б її з радістю почитала якнайшвидше. І ще одна книжка, це теж, якщо я за неї візьмуся, це буде просто неймовірна так сміливість. Але я думаю, що я таки почну її читати, тому що я дуже-дуже сильно її очікувала, ще коли декілька років тому вперше почула про неї на Арсеналі від авторки. Навіть не надіялася, що буде переклад українською мовою, але його оголосили, я його теж дуже довго чекала і купила буквально ж в перші дні, коли ця книга з'явилася в книгарні «Є». Це книги Якова Ольги Токарчук. Ось така велетенська книженція, тут майже 1000 сторінок. Прекрасний, ну я не читала ще, але я впевнена, що прекрасний переклад Остапа Славинського. Я дуже хочу просто кинути все і взятися за цю цеглину і зануритися в цю історію. Тому не покладаю надії, що раптом в квітні мені таки це вдасться. Можливо, не обов'язково в рамках цього марафону, так, але думаю, що я цю книжку почну читати. Наступний критерій – це книги, які давно уже чекають вас на полиці. Тут я, в принципі, можу, знаєте, включити всю свою бібліотеку практично, тому що в мене таких книжок дуже багато, але я вибрала три основні, так? По-перше, це Жан-Марі Гюстав Клезіо «Потоп», книжка за серії Лауреата Нобелівської премії, про яку вам недавно розповідала в книголовах, жалілася, що я її так рідко читаю, то от, можливо, якраз буде нагода хоч трішечки виправити цю ситуацію. Ця книга, пишуть тут, що вона теж натхненна чужим Альбера Кам'ю. Не знаю, чому Кам'ю так часто, останнім часом потрапляє так в моє поле зору. Я вже сказала про Ельфріду Елінек, яка теж, там теж згадується Кам'ю і чужий. От, можливо, навіть я їх якось разом прочитаю. Це має бути теж щось таке філософське про покинутість та самотність людини в цьому світі. Дуже би хотілося теж її в квітні прочитати. Наступна книжка у мене теж давно-давно вже, знаєте, таких найближчих планах, але чомусь все якось не складається. Це Борис Віан і його «Серцедер». Я Віана не читала ще нічого, хоча, знову ж таки, багато років цього хотіла. Я багато років шукала його «Піну днів», потім там якось випадково на барахолці її знайшла, щаслива купила, і книга, знову ж таки, вже другий рік просто стоїть і чекає. Так само з перевиданнями його творів, які виходять зараз українською, теж я купляю, але не читаю, тому думаю, що пора це все виправляти. Ну і ще одна книжка, яка теж давно уже в бажаних так до читання, це Келлі МакГонігал «Сила волі», книга, про яку я багато чула. «Сила волі» – це те, чого мені завжди не вистачає. Не знаю, чи дійсно можна її натренувати і чи мені це вдасться, але багато говорив, що книга їм допомогла, тому раптом і мені щось вона підкаже, так, і допоможе змінити свою поведінку. І останній критерій – це книга «Фантастика» від українського автора. Тут у мене варіантів небагато, чомусь зараз не маю таких книжок, але
Думаю, що буду читати книгу Макса Кідрука «Доки світло не згасне назавжди». Це його найновіший роман. Не знаю, наскільки тут багато фантастичного, так? Але якісь такі певні містичні елементи тут трішечки будуть, тому включаю цю книгу в цей пункт. Ну, як ви знаєте, до цієї книжки також є додаток, який доповнює цю історію. От, це мене інтригує, буду знайомитися. І ще одна книга, вона до мене, надіюся, в квітні приїде. Це продовження серії Павла Дерев'янка, продовження його «Аркану вовків», «Тенета війни», де ми знову дізнаємося, що відбувається з нашими хлопцями-героями-характерниками. До кінця цього місяця діє ще передпродаж, і десь у квітні книга має бути надрукована і розіслана читачам. Я дуже-дуже-дуже чекаю свій примірничок з підписом, ну і думаю, що саме її буду для цього критерію читати. Ось такі книги у мене в планах. Буду обирати, що саме потрапить так в мій список до прочитання. Ви також діліться, які книги ви б обрали так для кожного з цих пунктів. Долучайтеся до марафону, долучайтеся до нас в Інстаграмі, долучайтеся в Ютубі, підписуйтеся на наш телеграм-чат, ми будемо це все разом обговорювати. Слідкуйте за оновленнями, за новим відео, за новими дописами. І якщо у вас є ще якісь запитання, то задавайте їх в коментарях. І я вам бажаю гарного настрою, приємного та продуктивного квітневого читання. І до нових зустрічей! Бувайте!